Сніговика висотою у 6 метрів і 15 сантиметрів та шириною 13,5 метра зліпив у селі бихів Камінь-Каширського району, розповів Суспільному 19-річний Андрій Мороз. Зі слів хлопця нині верхня частина частково зруйнувалася. Аби створити снігову скульптуру. Працював шість днів. Робив снігові блоки та складав їх до купи як цеглинки, каже Волинянин. Андрій Мороз говорить, реєструвати свого сніговика як рекорд не планував. Зліпив його задля привернення уваги.